Ну, нарешті приїхали мої улюблені білі пухнастики. Хто з ними не знайомий, це кокони шовковичного шовкопряду. З нього роблять справжній шовк, а ми робимо справжнє шовкове мило. В лужному розчині, а це дистильована вода і гідроксид натрію, кокони повністю розчиняються, розпадаються на протеїни та амінокислоти шовку, що надають кондиціонуючих властивості милу та роблять пінку по-справжньому шовковою. А доки кокони розчиняються, я зважую тверді олії. Потім до них доливаю ще гарячий лужний розчин. Вони самі розчиняться, а тим часом я зважую рідкі олії, склад весь написала. Далі все добре змішую за допомогою блендера. Саме зараз наші олії перетворюються на справжнє мило. Туди ж доливаю рідкі олії, все змішую. Частину мильної маси відділила для того, щоб пофарбувати. Сьогодні мило буде з неймовірним ароматом легендарного Tom Ford Velvet Orchid. Далі знайомі всім смугастики, зелений смугастик. І такий самий, але фіолетовий. Частину білої мильної маси виливаю в форми. І далі наш зелений смугастик. Трошечки білої і фіолетовий смугастик. Хто не знає, то будуть квіточки всередині. І ще я вирішила додати трошечки золоту. Це еко-глітер. Він біорозкладний, не шкодить довколишньому середовищу. Вжух! І наші смугастики перетворюються всередині на квіточку. Найулюбленіший всіма момент створення гарної верхівочки. Вчора півдня провела за створенням таких малюсеньких орхідеєчок. Повірте, це було дуже довго, але вони такі гарні. І сьогодні робимо квіточки, листячко і розкладаю наші чудові Velvet Orchids. І ще трошки гарних орхідеєк. Кілька маленьких зелених бутончиків, і завтра подивимось, що ж там всередині.